8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску ТНМ. В студії для вас працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Миколаївські оперативники затримали зловмисників, які заволоділи автомобілем чоловіка, вдаривши його ножем у шию. Це сталося 10 січня, коли двоє чоловіків на міжміському автовокзалі попросили потерпілого відвести їх до села Калинівка Вітовського району. При в'їзді у населений пункт один із пасажирів вдарив водія ножем у шию та при наступній спробі удару чоловік схопив руками лезо ножа і вирвався від нападників. Зловмисники, заволодівши автомобілем, потерпілого зникли у невідомому напрямку. Були встановлені і затримані зловмисники. Ними виявилися молоді хлопці, одному 23 роки, другому 18. Вони жителі одного із сіл Баштанського району Миколаївської області. Вони затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ескалатор, комфортна зала, очікування та естетичний зовнішній вигляд. В обласній раді обговорили проєкт реконструкції Миколаївського залізничного вокзалу. Які ще нововведення та зміни? Поки що на папері чекають на стратегічно важливий об'єкт для міста, дізнавався Олександр Гордієнко. Залізничний вокзал перебуває в неналежному стані. Такого висновку дійшла депутатська робоча група на початку засідання. Проєкт реконструкції цієї транспортної артерії розробили ще 3 роки тому. Після його затвердження почались ремонтні роботи. Але через зміну балансоутримувача вокзалу реконструкцію призупинили. З 89 мільйонів гривень встигли освоїти лише 7% коштів. В начале 2018 года ПАС-компания одобрила резолюцию свою, поставила на эту сумму. Последняя инстанция Кадмин. Документы после последнего совещания был в Киеве неделю назад. Документы переданы Кадмин на подпись. Такая ситуация у нас финансовая на данный момент по вокзалу Николаев. Тобто новий власник вокзалу, а це «Укрзалізниця», схвалив попередньо розроблений проєкт реконструкції. Ремонт має розпочатися, щойно Кабмін затвердить відповідний документ. Але на цьому етапі обговорень думки членів робочої групи почали розбігатися. У любого із присутніх запитайте, влаштовує така реконструкція, як сьогодні є. От не реконструйована частина будівлі, а от реконструйована. В чому «Залізниця» є, скажіть, будь ласка? 7% скажімо колю, так. На засіданні директор залізничного вокзалу представив лише ескізи фасаду будівлі. Побачити майбутні зміни всередині приміщення у присутніх можливості не було. Як і не було на засіданні жодного з депутатів міської ради, яких у складі робочої групи з 11 членів 5. На балансі міста знаходиться привокзальна територія. Вона також потребує реконструкції. Через відсутність повного плану реконструкції декількох членів робочої групи та згоди розгляд питання щодо подальшої долі залізничного вокзалу перенесли на наступне засідання. Також обговорювалися проблеми, пов'язані з безхатченками, які постійно знаходяться в залі очікування. Обращаємося, да, ми приглашали туди поліцію, вони нічого не нарушають, вони не мають права і нічого. Значит, нет такого какого-то законного акта, чтобы его можно было забрать и к вам привезти? Нет. На словах директор залізничного вокзалу зазначив, у проєкті реконструкції передбачені пандуси, посилена система безпеки, зала очікування європейського рівня та багато чого іншого. Але коли це все побачать пасажири, не сказав. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13.30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.